Лівого та правого берегів уже мочила спрага. Людей лихоманило від регулярних відключень і те, що їм доводилось сидіти днями без краплі води. На каналізаційному колекторі працівники місцевого водоканалу з усіх сил намагалися ліквідувати аварію. Не встигли залатати одну проблемну ділянку, як прорив траплявся в іншому місці. Тому кілька днів поспіль Минайський водозабір пересихав. Почались підпори на лінії, ми почали розбиратися, де що, і в один прекрасний момент колектор зупинився. То есть полностью 100% остановилось движение по коллектору, возник подпор именно на 25-м номере проволоку соляному. Аварійна бригада, озброївшись спецтехнікою, кілька днів не могла пробити колектор. Всі зусилля виявились марними, адже мережа була настільки захаращена непотребом, що довелося її заміняти, а містянам знову сидіти без води. Ми вскрили трубу, труба на 100% занесена щебнем, рінчей, мучкою, тряпками, грязью, тобто забито на 100%. Цілесообразності чистити її, вигрібати нету. Взявши до уваги проблеми з колектором, в місті спорядили спеціальну бригаду, яка повинна перевірити всі колектори та при потребі невідкладно ліквідувати затори, аби уникнути повторення сумного сценарію. Також вирішили збудувати дві додаткові камери і використовувати їх як резерв. На все про все 10 днів, з яких залишилося тільки 3 доби. І ніби все йшло за планом, от тільки понеділкова злива відкрила ще одну нагальну проблему застарілої мережі міста. Не розроблювалися проекти, которые расширяли бы зону ливневых коллекторов, почему-то принимали решение на подключение ливневых систем в систему существующих канализационных систем, хозфекальной канализации. И подключались настолько, что вот имеем в пиковые дожди перегрузку системы. Більша частина Ужгорода під час дощу плаває у воді через застарілу та непродуману систему водовідведення. Однак директор водоканалу каже, питання вже за деякий час мають вирішити, адже в міській раді прийняли рішення щодо окремої системи відведення дощової води напряму в річку. Наразі ж в Ужгороді деякі дощові стоки проходять через загальну водоочисну систему. Хоча, зі слів працівників КП, потреби в цьому немає. А труби системи не настільки потужні та ще й забруднені мотлухом, який, на жаль, викидають у канали самі містяни. Їх, до речі, нещодавно порадували новими цінами на воду. Услід за подорожчанням електроенергії, злет ціни на воду може чекати і на мукачівців. В Мукачів водоканалі запевняють, тримали збиткову вартість до останнього. І тільки наполегливі рекомендації національного регулятора примусили піти на такі не надто популярні кроки. В цьому році нам надійшло вже 2 листа, що на вимогу національної комісії ми маємо подати обґрунтовані тарифи відповідно до вартості електроенергії. Тому Мукачівський водоканал дійсно підготував такі документи, надав їх на розгляд. Зараз НКРЕ розглядає наші тарифи, які ми подали їм, але затвердженням їх все-таки буде займатися наша місцева рада. Тривалий час, бідкається новий очільник водоканалу, комунальне підприємство не могло виборсатися з кредиторських зобов'язань та боргів перед своїми робітниками. І проблема, знову ж таки, в низьких тарифах на постачання та водовідведення. От в Ужгороді вартість кубометра знову підскочила, а в Мукачеві не наважувалися йти на подібне. Втім, і тут не могли витримати удар підвищеного електротарифу, від якого на 75% і залежить вартість води. На водопостачання та водовідведення зараз в Мукачеві встановлено 7,43. Цей тариф розроблений ще у 2011 році і скоригований у 2012 році. Тобто у 2011 році вартість електроенергії складала 60 копійок. На даний час вартість електроенергії для водоканалу Мукачівського становить 2 гривні 18 копійок з ПДВ. Тобто різниця, як ви відчуваєте, в 4 рази більша. Однак, якщо послухати постачальників електроенергії, то Мукачів водоканал входить до списку злісних боржників. Виявляється, навіть по старим тарифам підприємство не було спроможне платити вчасно. Зараз же накопичився 3-мільйонний борг. Нашій компанії приходиться розраховуватися попередньо з Держенергоринком, і тому виведення оборотних коштів, неприйняття таких рішень по розрахунку може призвести до наших нерозрахунків, а як наслідок і до можливих віялових відключень. На початку це будуть відключені їхні підсобні майстерські, їхні офісні приміщення для того, щоб активізувати взаєморозрахунки.
Загалом абонплата неспроможна перекрити навіть видатки на електроенергію, скаржиться директор пані Наталія. Підприємство збиткове, тому можливості реанімувати мережу немає. Ми збираємо, образно говоря, 2 мільйони гривень в місяць. Вартість електроенергії, яку споживає водоканал, 1 900 000. Тобто ми фізично не можемо платити, бо є ще фактор заробітної плати. Тобто з цього 2 мільйонів, які надходження йдуть від людей, я закриваю людям заробітну плату, то виходить 1 200 000. Так? 300 тисяч у мене з цих 2 мільйонів іде, це є пільги і субсидії, які прямиком йдуть на енергосеть. Тобто вже ми маємо 1,5 мільйона. Я вже в вільних коштів залишаюсь, у мене є 500 тисяч. Електроенергія, така, яка не входить на скважину, тобто реактивна, 100 тисяч. Бензин, який дорожає, тобто в районі 100 тисяч. Плюс ці всі запчасті, плюс техніка, яка старше вас однозначно, десь мого віку. Тобто кожний день у мене ламаються трактора, у мене треба мені, розумієте? І плюс ці всі труби, то все мені треба закупувати. Тобто у мене на якісь капітальні вкладення йде там, ну, при теперішніх цінах, ну, 200 тисяч – то копійки. Додаймо до цього інші супутні видатки. І одразу стає зрозуміло, чому місто постійно рятує комунальне підприємство від банкрутства. А сюрпризи з проривами та аваріями на трубопроводі доливають масла у вогонь. Робота проводиться, бо ви бачите, що да, воно дійсно прориває і ми дійсно їх постійно устраняємо. Однак, якщо поглянути глибше, стає зрозумілим, що скільки б не виділяли коштів зі скарбниці, водоканал поглине їх всі, залишаючись при цьому морально старим та технічно розбитим підприємством. Навіть понад 40 мільйонів гривень, які планують виділити для потреб ММКП, будуть краплею в морі, яка заледве перекриє всі борги. А для модернізації залишаться хіба що символічні крихти, які, як то кажуть, ні туди, ні сюди. Зокрема, у відповіді на наш запит йдеться, що з передбачених 42 мільйонів на матеріали і поточні ремонт витратили якихось 244 тисячі гривень. Решта з профінансованих 15 мільйонів від потрібної суми пішло на погашення боргів. Так, станом на 1 січня заборгованість перед ПАТ «Закарпаттяобленерго» склала 11 мільйонів 819 тисяч гривень. А за 8 місяців поточного року вже нараховано 14 мільйонів 803 тисячі. Оплачено компанії-постачальнику енергії за рахунок бюджетних коштів 10 мільйонів. Заборгованість перед податковою службою складає 5 мільйонів 406 тисяч та 5 мільйонів 283 тисячі по мировим угодам. Оплачено за рахунок бюджетних коштів 1 930 000. На заробітну плату та податки перерахували 2 063 000. Тож на модернізації, як то кажуть, грошей не буде.